Оце картина Дега «Урок танців». Це Боше «Весна». Це Піменна Орлов у «Істочники». У квартирі вишивальниці Ірини Струннікової, ніби на виставці видатних художників. Та під кожною із картин вона могла б підписатися сама. Жінка повторює шедеври художнього мистецтва голкою і ниткою на канві. Це картина зараз в роботі. Скоро рік, як її вишиваю. Понад 80 кольорів на сотню хрестиків, а загалом близько 200 відтінків. Це наразі найбільша із усіх картин пані Ірини. Однак у планах, зізнається жінка, ще масштабніші. А почалося все 30 років тому із Меніни, художнього твору Дієго Веласкеса. Я з дитинства любила дивитися картини, живопис любила. Пробувала малювати. У мене не вийшло нічого. Я працювала в дитячому садку багато років, і там ми вишивали на серветочки дитячих куточків, ми вишивали дитячі костюми на свята. Ну, мені це не цікаво. Мені попалася перша схема розроблена з тих картин, що я збирала собі. І я з тої схеми я побачила, що вишила її, потім другу вже шукала іменно по картинах видатних художників. Я вже зрозуміла, що я хочу вишивати тільки це. Далі був силует жінки біля вікна Сальвадора Далі. Це, до речі, єдина у колекції майстрині картина, яку та вишивала двічі. Мені попалася схема більш така складна. А тим більше, що в мене подруга їхала за кордон, я їй подарувала, бо їй дуже подобалася картина, я їй подарувала ту картину. Дуже близька подруга. І я собі перевишила її. Це єдиний раз, коли я вишила другий раз. А так взагалі я вишиваю один раз і все. Навіть якщо от мене... Я просто зараз шукаю більше такі складні схеми. Я шукаю більш цікаві картини. Не вишиває Ірина Струннікова і на замовлення. Лише те, що припаде до душі. Та завжди готова передати власні вміння охочим опанувати ремесло. Мене просили другий раз вишити. Сподобалося, вона каже, виши мені подарунок. Я кажу, хочеш, бери, вишивай сама. Я тобі поможу. Але вишивай сама. Є роботи, що займає 3-4 місяці, є роботи, що півроку. Оце в мене перше, що я вже майже вишиваю її, і вона ще не довишита, бо вона дуже складна і велика. Мені іноді питають, скільки ви годин в день вишиваєте? Я не знаю. Я не рахую години. Тому що я сижу, в мене один хрестик, другий хрестик, третій хрестик, четвертий, а іноді ще й музику включаю. А потім дивлюсь на годинник, думаю, щось мені так їсть вроді. Подивилась на годинник, боже, я 2 години вишивала. Я їх не помітила. Про захоплення пані Ірини знають усі сусіди. Час від часу навідуються в гості, аби роздивитися свіжу вишивку. Кажуть, творчістю багата уся сім'я Струннікових. В неї чоловік був заслужений артист, у неї дочка прекрасна, у неї друга доця. Вона настільки виховала гарно своїх дітей, вклала в них. Я просто насолоджуюся, що в неї в такому віці, знаєте, це в нас такий золотий вік, що скільки її енергії, скільки є бажання. Напевне, те все, що в неї залишилося в цьому житті, оцю невитрачену любов, вона зараз вкладає у це своє ремесло. Вишиті картини Ірини Струннікової декілька разів експонувалися у місцевих галереях. Чимало з них подарувала рідним і близьким. А от продавала свої творіння лише один раз. Та й те на благодійному аукціоні. Час від часу, зізнається, доводиться розлучатися із картинами, аби звільнити місце для нових. А їх у планах ще багато. Дай Боже мені сили і бажання. Бажання є, правда. Ірина Каленчук, Світозар Савчук. Новини на Важі.